коли розпочався фермерський рух, я ж теж працював в колгоспі. Ну, захотілося спробувати самому, як це вийде. В 94-му році створили фермерське господарство. І так розпочалось. Стоїш в полі, там росте соняха, росте кукуруза, росте люцерна, птички співають. Навкруги тишина. Ну що може бути ще прекрасніше, да? Ніж наша Україна? Ми постійно працюємо з людьми. Завжди йдемо на зустріч, допомагаємо їм там по всіх їхніх питаннях. Хотілося, щоб і мої діти, внуки теж не втратили те, що ми досягли на сьогоднішній день. Це головне, я думаю. Ну і своє щось приростили для своїх дітей, внуків. Їхнє благосостояння росло, щоб все було добре. Хотілося, щоб було так, як у людей. Що якщо він став фермером, то його діти, і внуки, і всі пращури будуть, як при бажанні, займатися фермерством. Не захочуть, це їхня справа. Тому так.